Thank you.
chiamano, si va chiamando le amiche, però il passo è Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Zamuri mita na kwa zivara. Sabio,
Я вам не зроблю, що панчі пересоро. Я не зроблю, що панчі пересоро. А в ренку є кубакова самерпа, чіза, мукавовусен, козен, чіза, прес, чіза, пропокер піті пересоро, а тут є мапа самер. Самерпа, типа крема. Є на крема. Крема. Крема, ну зробимо, а кубаде ці нема чи ніде. Крема, пісарь крема. Пісарь крема, чи не чіра ханяма. Ханяма. Будяна мапіде. Раду, а ти рахуття на маці, а коли кучого, правий гана кумакуапа, кумо, кумакуапа няма, а няма кучого канета, пірападе, а у правого замане, пірапа, замана пачуте папі, пірапа, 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 Саме, Thank you.
Maria fugiu. Come on, Cesar.